За цей тиждень інформаційний простір стикнувся з новою хвилою фейків та вкидів. У мережі з'являлися масові повідомлення із неправдивим містом, які покликані дестабілізувати ситуацію та нагнітати паніку серед населення. У Службі безпеки України наполегливо закликають перевіряти інформацію і не ділитися фейками із оточенням. Служба безпеки України просить громадян зберігати спокій, чітко слідувати інструкціям військових та місцевої влади у ваших містах та області та не піддаватися паніці і ворожій дезінформації. Ситуація, в якій знаходиться наша країна, вимагає від усіх нас єдності, спокою та рішучості. Всі органи держави, весь силовий блок, співробітники СБУ, спецпризначенці Центру спеціальних операцій А разом зі Збройними силами України та колегами з Державної прикордонної служби – працюють на максимум для найбільш ефективного захисту нашої країни та вашої безпеки. Як повідомили в СБУ, цього тижня в мережі поширювалися фальшиві укази від нібито Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти та науки. Також, за даними СБУ, розповсюджується дезінформація про українських військових, які отримали СМС від росіян із нібито порадою виїхати із зони бойових дій. Водночас ми закликаємо громадян не користуватися лише перевіреною інформацією з офіційних джерел та не поширювати дані про пересування та місця дислокації українських військових та техніки, місця розгортання блокпостів. Важливо не запускати квадрокоптери, дрони, безпілотні літальні апарати, оскільки до них буде застосовано військову техніку. Крім того, просимо інформувати правоохоронців у випадку прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, які виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, будівель органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури та місць масового перебування людей. Також просимо повідомляти у випадку появи підозрілих транспортних засобів чи безпілотних літальних апаратів поблизу стратегічних об'єктів. Всі ці сумнівні повідомлення – це не просто фейк, а частина продуманої інформаційної війни проти України. В СБУ кажуть, що кіберфахівці відслідковують інформаційне поле, фіксують фейки і вживають заходи, аби оперативно нейтралізовувати шкідливу діяльність проросійських пропагандистів. Управління Служби безпеки України в Закарпатській області та всі силові органи регіону посилили захист об'єктів критичної інфраструктури та громадського порядку. Усі дії спрямовані на недопущення диверсій, а також протидії іншим проявам війни. Іде максимально злагоджена робота для найбільш ефективного захисту нашої країни та безпеки жителів регіону. Правоохоронці закликають громадян користуватися лише перевіреною інформацією з офіційних джерел та не поширювати чутки. Завдання агресора – посіяти паніку. Наше завдання – зберегти спокій та не піддаватися на будь-які провокації, додають у відомстві.